У міській спартакіаді з гандболу беруть участь спортсмени різного рівня підготовки. Від аматорів до професіоналів, каже головний суддя змагань Ганна Іськова. Рівень змагань не дуже високий, тому що не у всіх загальноосвітніх школах, ліцеях і гімназіях є справжні гандболісти. Є таке, що дітей гандболістів зовсім немає, але школа заявляється для того, щоб прийняти участь і заробити очки для своєї школи. Діти звільняються від останніх уроків і приходять, захищають честь своєї школи. Фаворит міської спартакіади – команда ліцею номер 2. Минулоріч вона стала переможцем. Учасник змагань Олександр Бабій каже, у їхній команді професійні гравці. Шосте місце на Україні. І так зі школи 11 рік виграємо з гандболом попідряд. Не всі професійні, але є більша кількість професійних, то, що займається професійно. У протистоянні команд ліцею номер 15 та ліцею номер 17 остання поступилася на один м'яч. Зіграли з рахунком 8-7. Гравець команди ліцею номер 15 Олександр Рейман каже, перемогли за рахунок командного духу. По-перше, це виграти, це була одна така з головних позицій. А друга – дотримувати правил і старатись командний дух тримати, щоб ніхто не посипався. Останній гол був забитий на останніх 2 хвилинах матча, і це був вирішальний гол. Олександр Рейман ділиться. Поки фаворитів гри не бачить. Додає, за рік команди змінилися. Дуже було важко, і грали, не було розриву навіть в два гола. Йшли один в один постійно, виігрували вони, виігрували ми. Пройшов рік. Команди помінялись. Під час зустрічей будемо бачити, яка сильніша, яка слабша. Цього року їхня команда має новий склад, додає Олександр. Є новачки, в нас є пара новачків, є такі просто, що любителі просто стукали м'ячом в спортзалі і оказались на цьому полі, а є такі, що грали за школу вже не перший рік, так як я. Учасник змагань Ярослав Боуш грав сьогодні вперше. Того року стояв з 11 класу, а він уйшов і більше в школі немає нікому стояти, тільки я. Фінал змагань і нагородження спортсменів відбудеться 12 листопада. Андрій Гюмений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.